не є великою секретом, що Росія веде проти нас гібридну війну. І ця війна полягає не тільки в бойових діях, в зоні проведення їх, але і щоденно інформаційні атаки всередині країни, в тому числі у місті Києві, в тому числі в цьому залі. На сьогоднішній день ініціатором санкцій може бути 4 суб'єкти. Да? Це Служба безпеки України, це Кабінет міністрів, це Національний банк і це Верховна Рада. В цьому законі чітко регламентується, що відносно засобів масової інформації, проти яких їх інформація, що вони ведуть, підтримують тероризм, відносно засобів, підкреслюю, виключно Верховна Рада може бути суб'єктом подання на введення санкцій проти цього суб'єкта. Підкреслюю, виключно. Зараз ця норма не регламентована. Це зроблено з метою захисту свободи слова, тому що влада в Україні міняється, і слава Богу, і ми не хотіли би створювати якийсь механізм, який дозволить там цій владі чи наступній використовувати санкції проти засобів масової інформації в своїх якихось політичних цілях. Верховна Рада – це вищий представницький орган, і якщо дійсно набирає 226 голосів постанова, підкреслюю, це не Верховна Рада не вводить санкції. Вона є суб'єктом подання на Раду національної безпеки і оборони. За останні 4 роки практично у всіх країнах, починаючи від Сполучених Штатів до Німеччини, до Франції, до європейських всіх країн, введені чіткі норми, що таке інформаційний тероризм, як його кваліфікувати і як з ним боротися. Це нове в історії людства, на жаль, да? І от з такою нормою зараз всі країни зіштовхнулися, і кожна національна країна вводить своє законодавство, елементи, щоб запобігти, по суті, підривній роботі.